Дар'я Фрич-Аучина – менеджер у сфері освіти та культури, громадський активіст, співзасновниця платформи MyArt, що займається культурними заходами у Миколаєві, а також співорганізаторка фестивалю сучасного мистецтва «Миколаїв Art Week». Цікавиться урбаністикою, міським розвитком, а також захистом прав жінок. За її ж словами, обожнює Миколаїв, а її мрія, щоб Миколаїв став найбільш інноваційним містом України. Доброго ранку. Доброго вітаю ранку. В нашій ранковій студії. Сьогодні будемо говорити про страхи. Ви любите взагалі страшилки? Насправді ні. Якби не наша вся команда, то навряд чи б показували. Тому що я завжди дивлюся лише ось так. Я знаю, що це виглядає дуже дивно. Мої друзі з мене сміються, бо я хочу їх подивитися, але це страшнувато. Але для тих, хто любить фільми жахів і хто хоче подивитися такі найкласнючіші, так, і найяскравіші, то, звісно, вам варто на Best Horror Shorts. Отже, що це за фестиваль, коли буде, коли початок і які фільми відібрали? Я думаю, да, можна спочатку розкажу взагалі, як це відбувалось після того, як у нас пройшли дні сучасного мистецтва, які ми організовували в рамках там платформи MyArt. Ми ж завжди думаємо, що далі, тому що ну зима це завжди такий період, типу, що робити далі. От, і насправді з цими короткометражками на нас вийшла дистриб'юторська компанія. Тобто мені дуже приємно, що типу, ми такі вже відомі. І вони написали нам і запропонували показати їх. Вони стартанули, ні, стартують лише 12 грудня, їх будуть показувати в Києві. До цього долучаться також інші міста України. Ми показуватимемо їх 21 грудня. І взагалі, що це таке? Компанія Кінолайф, вона саме спеціалізується на короткометражному кіно. Вони роблять, вони самі збираються, як у такі коротенькі фестивалі. Миколаїв насправді знайомий з ним, тому що показували Best Erotic Shorts. Кінотеатр Родина їх показував. Тобто це вже не перший раз. І насправді, от ми покажемо ці страшилки, а я чекаю, буде дуже крутий Best Sci-Fi в квітні, здається. Дуже класні такі, типу, наукові короткометражки. Отже, ми готуємось лише до страшилок, а Дар'я вже готується до того, що буде в квітні. Але давайте все ж так, які фільми, можливо, відібрали, скільки їх буде? Це все один день буде відбуватися? Так. Взагалі, це вся програма триває 128 хвилин. Тобто такого концентрованого жаху. Там є 10 короткометражок, десь там 14-15 хвилин. Є одна анімаційна стрічка, дуже класна з точки зору, що вона там торкається прав людини, прав жінок, тобто такі абсолютно різні теми підіймаються. Є просто страшилки-страшилки, там, де дівчинка пішла в ліс, а виходу з лісу немає. І отакі речі. Тобто абсолютно різної проблематики, різної тематики, але да, все, що їх об'єднує, це що буде то страшно. То ви переглянули вже їх майже всі, так? Насправді, ну, ми вже маємо доступ до всієї програми, але все одно дистриб'юторська компанія скидає їх. Тобто всі ці правила ми виконуємо абсолютно завжди. Тобто ми їх показуємо один раз, жодних там приватних переглядів ще, бо хтось буває там не додивився фільм і каже, ой, скиньте мені, я там додивлюсь. Ні, ми не можемо це робити, тому що це авторські права. Тому всі разом, і ми також подивимось їх вже 21 грудня. Ну, взагалі, от розвивається Миколаїв так у цьому напрямку фільмів. Зараз, от коли дізналися про фестиваль, адже вже є подія, вже зазначено. Наскільки вже це от популярно, як реагують миколаївці на це? Тому що мені здається, на перші якісь покази все ж якось, можливо, скептично дивляться, а от уже зараз, коли набрало більш-менш популярність. Ну, я думаю, це ми, як платформа, навпаки, влились в цю зацікавленість Миколаєвом кіно, тому що насправді, коли окей, наші перші фільми ми показували минулого березня, це було сучасне українське кіно, і ну, це була наша перша спроба. А люди вже були підготовлені до цього. Вони вже цікавляться. У нас є доволі багато, ну, я не знаю, якби поціновувачів, це правильне слово, кіно. Потім, коли ми дивились кіно в ДОФІ, також ми вже напрацювали цю свою аудиторію. І насправді, я ж кажу, це ми пропонуємо щось, те, що вже є на це запит. Тобто це не ми так, о, дивіться, ми принесли вам щось цікаве. Насправді люди цього хочуть. Так. А я так розумію, цей фестиваль це є якось завершення в цьому сезоні, можливо, перегляду фільмів чи як? І вже з наступного року щось новеньке планується? У нас щодо кіно, то у нас, мені здається, взагалі немає типу сезонності. Ми показуємо, щось цікаве буде вже в лютому також. Тому, ну так, рік ми на цьому точно закінчимо. Щось після 21 грудня ми вже не плануємо якісь ще заходи. Чому б ви порадили все ж піти на цей фестиваль і подивитися фільми жахів?
Мені здається, зараз з доступністю інтернету, те, що подивитися можна все, що завгодно, то велике здивування, що люди дійсно ходять і в кінотеатри, і на такі заходи, це разом подивитись. Тобто, да, цікава ідея, дійсно є люди, я їх не зовсім розумію, які люблять трилери і жахи. Насправді це саме жахи, тому що є також ще Best Thrills Show, це окрема штука. Просто в гарній компанії подивитись. Після фільмів ми завжди даємо майданчик, можна це обговорити, можна там поговорити зі своїми друзями або з кимось абсолютно незнайомим. Ну і це не так страшно. 80 людей в залі не так страшно, як там двоє вдома. Отже, тут, окрім того, що ми подивимось, налякаємось, трошки полоскочимо свої нерви, ми ще можемо це потім обговорити з друзями, так? Тобто заходять спочатку у залу, всі нормальні, такі, ой, клас, страхи, жахи, а вийдуть, напевно, дуже ось такі перелякані, так? Тому ми починаємо о 5, щоб не так пізно було. Ага, щоб не так страшно було потім повертатися миколаївськими вуличками. Ну, взагалі, прикольно, я думаю, вже як, попит є там, чи залишаються ще квитки? Так, квитки ще є, але це ж для мене здивування, що ще більше, ніж, два тижні, трошки менше, ніж два тижні, а половини квитків вже немає. Тому, хто ще хоче потрапити, подивитися фільми жахів, поспішайте, тому що місця розбирають дуже швидко, так? Дякую вам, дякую, що взагалі створюєте ось такі заходи у нас в Миколаєві, що трошки рухаєте, я б сказала, миколаївців, так, що треба все ж не сидіти на місці. До того ж, звикли всі взимку дивитися якісь романтичні комедії, так, от посидіти вдома в пледику поплакати. Ні, треба трошки полякатися. Дар'я Фричалчина, співзасновниця платформи MyArt, була сьогодні у нас, проанонсували Best Horror Shorts, фестиваль страшилок. От хочеться мені сказати страшилок в Миколаєві, що відбудеться 21 грудня. Тому, якщо хочете подивитися і трошки полякати або, можливо, своїх друзів, то знайте, що буде відбуватися у нас в Миколаєві.